топ-3 небезпечні складові нашого харчування, яке в даному випадку визнають вчені. Можливо, не українські, але американські, австрійські, також німецькі. І сьогодні ми розберемо повністю детальну тему глютену, казеїну, а також з'єднаного білка будь-якого з цукром та жиром, коли вони клеєні. Яку небезпеку несуть ці три неймовірно смачні для нашого організму, для нашого мозку складові, і як в даному випадку ми можемо уникати їх або підтримувати свій організм, коли ми їх споживаємо. Який ж вплив? Давайте дізнаємось. Поїхали! Па! Ну що ж, під номер один ми все-таки візьмемо казеїн. Це білок, це певна структура, це, скажімо так, клейковина своєрідна, яка вибирається саме з молочних продуктів. Багато атлетів, багато спортфітнесняшок вам в Instagram, Facebook запихають інформацію, що казеїн – це білок, який дуже довго всмоктується в нашому організмі. І коли він дуже багато всмоктується в нашому організмі, дуже довго, значить, відповідно, його якість, його засвоєння може тривати до там, 7 годин, 8 годин. І, відповідно, він приносить дуже повільний амінокислотний бум в наш буфер амінокислотний. Тоді ми отримуємо забезпечення, печінка починає генерувати білки, які нам необхідні. Жінки його споживають для того, щоб відновлювати колаген, це інший тип білка, тому що в даному випадку структура така, що в шлунку розпадається, в подальшому він йде розібраний в амінокислотах і по-новому складається. Але не тут все так просто. Клейковина, яку ми так довго знаємо, яку ми так довго в даному випадку просуваємо в бренди, великі компанії це роблять, їж казеїн довгостроково, на вечір. Це промивання мозку. Тому що в даному випадку зараз нові дослідження говорять, що саме казеїн, саме той білок, який є в молочних продуктах, особливо він є в сирі, в концентраті, в сироватках різних, коли, наприклад, от витягують, так, кажуть, він безлактозний, цей йогурт, але там є інше небезпечне. Там є те, що приховане від нашого розуму, тому що нам промивають, нам стараються втискати це. Як він працює? В даному випадку всі ті подальші речі, про які я буду говорити, номер один, номер два, номер три, вони приносять в наш організм своєрідний такий, знаєте, дуже жорсткий матеріал, дуже такий, як жувачка, але, можливо, навіть ще гірший. І коли в даному випадку в нас кислотність самого шлунку збита, а це в 90% людей збита кислотність. Хоча б раз або два рази у місяць в них є рефлюкси, в них є печія, і це ненормально. Саме тому я хочу зробити з вами акцент на те, що зараз казеїн, саме цей як білок, він приходить в наш організм, він може там гнити. Ви знаєте, що вуглеводи бродять, білки гниють. От якраз казеїн – один з тих трьох білків, який може гнити, який може пошкоджувати наш глікокалець кишківнику, тобто це така плівка, яка є на ворсинках. Вона така цукрова плівка, він її пошкоджує, пошкоджує ворсинки, і кишківник стає своєрідно дирявим, він проникає. І тоді вже починається автоімунні захворювання. Дуже замкнуте коло, не хочу вникатися в деталі, хочу пояснити загальну картину, тому казеїн входить в топ, і лікарі про це зараз б'ють на сполох. Тому, будь ласка, будьте обачні. А ми тим часом переходимо до пункту номер два. Є, два, поїхали. Значить так. Після казеїну йде глютен. Глютен в даному випадку його непереносимість великої кількості людей не є просто таким якимось казусом, знаєте, маркетинговим ходом. Насправді це проблема, тому що люди, якраз знову ж таки, маючи пошкоджений кишківник, отримують дисбаланс, в даному випадку, засвоєння в своєму організмі великої кількості поживних речовин і плюс отримують автоімунні захворювання, оскільки клітинки от, дуже похожі, наприклад, відкривачі, так, антитіла, от, антигени, які знаходяться на тих клітинках, вони співпадають з нашими. І тому імунна система не може розрізнити і воює з нашими органами. Особливо це стосується таких автоімунок, як щитовидної залози або, в даному випадку, підшлункової. Ми маємо розуміти, що є велика кількість білку, який знаходиться в пшениці. І цей білок називається глютен. Це, знову ж таки, клейковина, це, знову ж таки, те, що ви будете довго жувати. Ваш шлунок, якщо не підготовлений, кишківник не підготовлений, або ви їсте дуже мало клітковини, він там буде застоюватись і буде робити свій прогрес в мінусову сторону для вашого організму. Тому задумайтесь, будь ласка, в будь-якому разі, чи справді корисно те, що ви робите акценти на цю клейковину. Я вже не говорю, що, наприклад, той самий хліб, який роблять з борошна, туди долучають велику кількість консервантів, туди долучають велику кількість спушувачів, розпушувачів, змушувачів і всього того, яке
просто в подальшому ваша печінка розбирає на деталі, якщо вона ще в стані це робити, якщо в неї немає гепатозику, якщо в неї немає ожиріння, якщо в неї гепатоцити в даному випадку ще нормально функціонують. Давайте розберемось, давайте зробимо так, щоб пункт 2, саме оцей білок, цей агресивний білок, він в даному випадку не лише для тих людей, які вже мають проблеми з ним, так? Не мають непереносимість до глютену. І, тобто вони ще, як то кажуть, виявили цю проблему, а більшість людей просто ходять постійно з діареями та й страждають від цього. Номер 3. Давайте переходимо до пункту номер 3. Колосально важкий та важливий елемент в нашому харчуванні. Чому? Тому що ми всі звикли готувати, ми всі звикли присмажувати, прижарювати, на жирі білочок зажарювати, там ще додавати якихось соусів солодких. І це все в канцерогені приносить нам от такий, знаєте, стан апатії для нашого організму. Тому що це дуже сильне навантаження на печінку за рахунок цукрів, солей, жирів, білків. А плюс це з'єднане, оце з'єднання білка, жира і цукру, тобто вуглеводу, воно як з'єднюється, це ще гірше, можна навіть сказати, як з'їсти глютен і казеїн разом. Так? Але я напоставив його під пунктом номер 3, тому що печінка в більшості випадків здатна розщепити це набагато простіше, чим глютен, чим казеїн. Що ж в такому випадку робити? Я б на вашому місці зменшив кількість саме приготування їжі, яка буде приносити вам таку чорну шкірочку, коли ви готуєте. Наприклад, це дуже часто зустрічається при приготуванні м'ясних продуктів. Давайте зробимо так, щоб наші м'ясні продукти приносили нам задоволення і користь, якщо ви їх їсте. Я, наприклад, вегетаріанець, який лише на четвіли дозволяє собі різну продукцію саме ринку м'ясних продуктів або морепродуктів. Я хочу також, щоб ви зрозуміли, його приготування продукту дуже сильно може виснажити ваш організм. Якщо ви відчуваєте зранкову апатію, ви не маєте сили прокидатися, у вас постійні внутрішні втоми, у вас постійна якась така апатія, депресія і тому подібне, з зовнішньої сторони ніби для цього підстав немає, а внутрішньо ви на все злитесь, прийміть це і зробіть так, щоб цей момент був витягнутий з вашого життя. Що робити та як діяти з тими трьома пунктами? В першу чергу, якщо ви хочете пом'якшити, от ви скажете, я дуже люблю глютен, я дуже люблю казеїн, я дуже люблю оцей прожарений м'ясний кусочок, стейк, який просто ну соусом, це, на славу Богу, ідеальний продукт в моєму харчуванні. Добре, збільшіть, будь ласка, кількість пребіотиків. Пребіотики – це клітковина. Клітковина для жінок і для чоловіків є певні норми. Звісно, це є норми середньостатистичні. Якщо у вас до цього є якась проблема з кишківником, потрібно робити коливання. Проконсультуйтесь з вашим дієтологом або нутриціологом. В моменті, коли ви збільшите клітковину, ви допоможете організму проштовхувати. Ви колись пробували брати гумку, яка потрапляла вам на пальці або кудись на папір, наприклад, і її здирати звідти? Уявіть собі, що ваш кишківник з ворсинками, він має можливість попасти під такий самий тиск саме з цих трьох продуктів. Тому будьте, будь ласка, обачні. Давайте перемкнемо, як діяти, ви знаєте, як робити кроки, ви знаєте. Просто зробіть так, щоб ці продукти виходили з вашого організму набагато швидше. Зробіть так, щоб пришвидшувати, щоб не було, знаєте, залипання. Особливо, коли ми залипаємо всередині, ми ще й пошкоджуємо нашу мікробіому. Змушені мігрувати, вони створюють вам незручний стан. Плюс йде бродіння, в даному випадку ви відчуваєте постійне газоутворення. Це не одні з найприємніших моментів, тому, будь ласка, концентруйтесь на тому, що ваш організм потребує вимкнення, як говорять зараз аналізи, статистика. Дуже все-таки професійних вчених, які роблять не просто дослідження декількох особ, а масштабні дослідження. Я дякую вам, що ви були зі мною. Я сподіваюся, ця інформація була для вас максимально цінна. Для тих людей, які не знають цієї інформації, можете поділитись цим відео, щоб вони трішки відкрили свій кругозір. Можливо, саме ви рятуєте комусь життя та підтримаєте цю людину ковтком свіжої та класної інформації. Дякую вам. З вами був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Воу-воу-воу, не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно.
Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.